Хотів знайти наркотики та потрапив під колеса. Поліцейський отримав інформацію, що житель Херсона зберігає у себе в будинку заборонені речовини. Тож разом з колегами прийшов із обшуком до чоловіка, але той, побачивши правоохоронців, почав давати драпака. Чим це закінчилося, повідомили у поліції. Під час заходів власник помешкання раптово сів за кермо свого автомобіля та, тікаючи з двору, збив старшого лейтенанта поліції. Зловмисник протягнув поліцейського на капоті з півкілометра. Правоохоронці негайно почали пошук зловмисника. Оперативники наздогнали водія аж на 11-му кілометрі від стаціонарного посту «Пасад», що на автотрасі Херсон-Джанкой-Феодосія. Херсонці оголосили про підозру за статтею «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Якщо провину доведуть у суді, він може сісти за грати на 5 років.